Вітаю вас, найкращі в світі люди, і ми сьогодні будемо продовжувати грати в Fishing Planet. І сьогодні я пропоную, навіть я хотів поїхати на Сан-Хоакін половити рибу, але я побачив, що ми не ловили рибу на озері Кванчкін і не робили там місії. А воно трохи, ну, типу, поменше, де левело поменше. І я пропоную поїхати туди, на Кванчкін. Так, нам, що нам по місії? Нам якась мала риба, поки що мала, наступна, я думаю, буде велика. Ну, ми беремо все одно. Беремо все одно цей квест і їдемо на Кванчкін придбати ліцензію. Ну, звісно, треба придбати ліцензію за 5 тисяч. І поїхали на Кванчкін ловити нашу рибку. А я вам нагадую, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Нічого собі, яка локація здоровезна. Я думаю, тут ми з вами добряче так наловимось. Я не знаю, а куди нам піти краще за все? Ну, вона, в принципі, мілка риба, вона повинна усюди. Давайте просто походимо по локації, подивимось місця спочатку, а потім будемо вирішувати, куди. Ну, мені подобається якісь джунглі отримати. Так, Кванчкін, значить. Тут і алігаторова щука ловиться. А чого так темно, я не розумію. Оце такий темний ранок тут. Нічого собі. Так, друзі, ну я думаю, це прям таке болото-болото, я дивлюсь. Це прям болото-болото. А самому не можна йти, так? От хлопці теж ловлять. Ну, доволі таки багато хлопчиків різних. Ну, я думаю... Дуже цікаво. Ловлять історичних риб якихось хлопчаки. Це по квесту. Так, а давайте тут глянемо. Що, я не знаю, куди, де нам зупинитися. Тут, там, усюди, усюди. Хлопчики ловлять цих рибок. Мені не подобається, що так темно. Треба ж обрати нам якусь локацію. А їх тут дуже багато, я дивлюсь. Ну, в принципі... В принципі, то... Можна отут між ліліями половити. А потім подивитися на інші. Так, давайте... Господи. Не те весь час натискаю. Це ми куди? Ой. Сюди прийшли. Ще оці дві треба подивитись. Давайте подивимось. Якщо що, повернемось. Мені поки що оце місце подобається. І оце місце. Сходимо сюди. О, а тут у нас прям лабіринти якісь. Дивіться, що тут твориться. Тут прям купа місточків різних. Де можна ловити рибку? Воу-воу-воу. Цікава взагалі локація. Я щось... Ну, я взагалі на неї... На ній жодного разу ніколи не був. Так, що це? Принесіть гарматне ядро. Так, це по квесту. Ага, ось тут можна ловити. Ось місточок іде. Дивіться, це усюди можна забрасувати. А, це ми повернулись до будиночку. Я не знаю, я усюди хочу позакидувати. Дивіться, скільки тут місця на цій локації, це просто жесть. Оп. Якісь ракети отримав, підняли американський флаг. Рапор підняли. Я не знаю, друзі, я хочу усюди позакидувати свої вудочки.
Ну, наприклад, може, давайте ось, ну, спробуємо ось тут половити. Нам, в принципі, мілку рибу треба. Поставимо наш штукенцію. Потім, що нам потрібно? Ми будемо рибачити на наші донки. Бо інших вудочок я не взяв. 14 гачок, в принципі, гноєві хробаки. Давайте закинемо одну сюди. Нифіга, я цілився в одне місце, а вона полетіла чорт зна куди. Потім другу ми закинемо. Гачок завеликий. Ставимо там 14 гачок, ставимо 8-й. Восьмий гачок, там земляні гноєві хробаки. А сюди ми поставимо, знаєте що? Бо нам багато цього треба спіймати. Мотиля причепимо. Під ці кущики закинемо. А що ж ти не долітаєш, ти дістав? І що? Що ще? У мене, в принципі, вудочок більше нема. Одні спінінги. Можемо ось цю донку закинути, морську. Морську донку закинути. Спробувати спіймати те щось. А чому б ні? Навіщо вона нам тоді потрібна, ця морська? Давайте 10-й гачок почепимо. Блін, тут грузило завелике. 150 грамів. Я ж покльовку не почую. Мені здається. Так, а пік кльову є? Принаймні він хоча б збирається йти. Давайте тоді, поки думає ловитися наша велика риба, ми спробуємо поблишнити тут. Може щось спіймаємо, може ні. Тут, до речі, водиться олігаторова... Ай... Не щука, а як вона? Зараз ми подивимось, що тут водиться. Зараз ми подивимось, я вам це покажу, прочитаю. Мені не, тільки не подобається, чого ніч така. Дуже пасмурна погода. Щось трохи поклювало наш гачок. І все. Грузило 100 грамів, а не забагато, а? Навіщо таке грузило я поставив? Ну, в принципі, хай буде. Виклювати збираєтесь, ні? Негідники. Так, на цю навряд чи воно буде. Ми знаєте, що зараз з вами причепимось сюди. А ми причепимо обертові блешні, мабуть, навряд чи вони тут будуть працювати. Сюди треба надлегка блешня. Ну давайте спробуємо надлегку. Та ти дістав. Чого ти не змінив на надлегку? Надлегка, в принципі, це не те. Але все одно можна спробувати половити. Може щось спіймається, якийсь там крапі. Взагалі віброхвост і... Віброхвост, коливалка повинна тут добре працювати. Потім, що ще тут добре може працювати? Вістер. Чому б ні? Тут ці в основному сонячні окуні.
Ну, зараз нам треба зловити сонячних окунів. Я не розумію, чому вони не клюють на черв'ячків. Що? Хочете сказати, що саме тут немає сонячних окунів? Ви перекалюєтесь чи що наді мною? 21 грам. Ну, спробуємо. Тут ще й баси повинні ловитися, баси. Басики і щучки. Ось, перша пішла. Просто напевно грузик завеликий. Ніфіга? Серйозно? Аква-клуб якийсь. Йой, Діма! Українець. А що таке? Чому в мене не клює? Не розумію я. Може мені вудочку просто нову купити якось. Так, а що тут за вудочки продаються? Вудилища. Ой, 3-10 кілограмів. Це нові матчеві водилища. 4-11 кілограмів. Нічого собі. Ну, водилища. Спінінгові, телескопічні, матчеві. Донні, фідерні. Так, ну допустимо, якщо я... А тут є... Головна... Бачите, які... Снасть преміум класу. Поплавці ось такі рекомендують. І такий спінінг з такими кренками, з такою катушечкою жовтенькою, гарненькою. Ну, не знаю я. Давайте спробуємо купити матчеве водилище. Ми його зможемо поставити? Предмет поміщено в сховище. Серйозно? Яке сховище? Давайте тоді, скільки нам купити таких вудочок? Поки що одну. Так. Крамниця, приманки, наживки, прикормки. Мені знаєте, що потрібні? Грузила. Тут нема. Грузил.
Вони вже мілка риба тут не кліє, не приколюйтесь. Я не вірю, що її тут немає. Що мені, їхати додому купляти вудочки, блін? Чи що? Сто грамів фідери. Та не може бути такого, що воно не ловиться. Це просто якийсь жах. Так, ось ось якась ямка є, я бачу. В ній можна половити. Взагалі, тут прям під берегом ямка. А якщо ми сюди поставимо... Ось сюди, так? Та постав ти. Оці сонячні окуні, невже вони тут не клюють? Так, а як тут називається локація? Догоридно, болотисті простори, кипариси вісни, південний берег Кванчкіна, пелкановий будинок, тютюнове листя. Дуже цікаво. Дуже цікаво, але мала ж риба та повинна клювати, ні? Що за знущання? Мабуть, мені треба купити це. Інші вудочки. Знаєте, що зроблю? Я поставлю на паузу. Тільки постав на паузу, мене одразу клюнув білий крапінь. Тобто все клює. Так що продовжуємо ловити. Білого крапі одного ми спіймали. Соняшники поки що не прийшли. Ось такі справи. Не знаю. Може... Кудись вниз туди і підемо ловити. Ну людей тут дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Людей тут багато ловить. Всі розважаються. Погода мені тільки не подобається. Пасмурно, дуже темно на цих болотах. Щось не бачу по чату, що хтось взагалі щось ловить. Дивіться, чат мовчить. Дуже цікаво. Чи все ж таки я, мабуть, поставлю на паузу?
Так, друзі, ми повертаємось з вами до Fishing Planet. Я вирішив все ж таки зробити рибалку нашу цікавішою і купив нам 3 вудочки поплавочні. Оснастив їх, зараз вам я покажу їх. І ми будемо ловити сьогодні на поплавки цю мілку, вредну рибу, яка в нас ніфіга не ловиться. Значить, дивіться. Я не знаю, чи спіймаємо ми тут взагалі щось. Чи може нам треба на місточок кудись іти? Давайте ще раз на мапу подивимось. Ось, може нам треба на місточок іти? Я без поняття. Так, вмикаємо. Тут, в принципі, трава і мілка риба тут повинна клювати. Ну, невже такого? Невже ми не зможемо спіймати цих окунів? Так. Значить, вудочки. Ось такі у нас. 14-26 кілограмів, 3,5 метри. Колін 3, кілець 14, це дуже важливо. Ось така у нас катушки йдуть. Бачите, 25 кілограм навантаженість. Потім шнур 25,5, шнур 25, іди. Щось у мене шнур завеликий. Ну, ось такий попливець, такі маленькі гачечки. Ми зараз спробуємо половити мілку рибу. Гидку мілку рибу. Яка нас просто дістала. З чого почнемо? Земляний хробак сюди начепимо, сюди гнойовий хробак. А на цю вудочку ми причепимо мотиля. Так, шоста, сьома і друга. Шоста, сьома і друга у нас. Яку глибину ставити? Я не знаю, яку глибину насправді ставити. Да, якусь ось таку. Так, один поплавок ми закинули. Чекаємо. Потім шоста і сьома. Що тут глибину? Глибину можна трошечки побільше зробити, спробувати. Так. Цю сюди ми поставимо. І сьома. Вудочка, на якій у нас буде мотиль. Занадто поплавок лежить занадто глибоко. Давайте її сюди. Близь кудись закинемо. І почекаємо. Так, у нас перший окушок. Чорний соняшний окунь. Є? Клюнув. Беремо, значить, і закидуємо сюди ж. На восьмий гачок, значить, кліє. Та що ж таке, на третє давайте поставимо. Це чекаємо, у нас закинуто 3 поплавки. Три поплавочки ми, значить, закинули. Знаєте, що ми можемо з чим ще погратися? Ось у нас є така штуковина. І тут, по ідеї, на басові джиги повинно клювати дуже добре. По ідеї, я не знаю насправді як. Але ми з вами зараз перевіримо. Візьмемо такий басовий джиг і туди і зашвирнемо як. Щось я дивлюсь, мілка риба не дуже якось охотно в нас клює. Я ще обіцяв вам подивитися. Оп. Дивіться, басика спіймає. Окуша. Великоротий окунь. Це добре, так. А яка в нас пищить, я не зрозумів. Я не то витягнув, друзі. Ні.
нас друга пишіть. Хто це? Білий крапі. Так, значить, чудово. Давайте пробувати тоді, наприклад, різні насадки. Почнемо з тіста. Ще тісто. Який тут гачечок у нас стоїть? Гачок який? Восьмий. Восьмий, в принципі, нормальний. Давайте сюди забросимо. Так, чекаємо далі. Поплавочки наші стоять. Ну що ж, черв'ячки, я дивлюсь, їм не дуже, так? Давайте третю перезакинемо. Кудись сюди, наприклад. Так, перша. Щось покльовує. Я поставив надлегкі поплавці. Чекаємо. Просто реально може бути таке, що тут, ну, не вся риба усюди ловиться. Тому зараз ще трохи постоїмо. Підемо на інше місце. Спробуємо басика половити. На коневий джиг. Так, це яка перша? Перша. Хто тут у нас? Чорний крапі. Так, ну ми майже всю мілкоту і виловили. Дивіться, ще й на тісто. На тісто чудово. Давайте спробуємо трошечки далі закинути. Оп. Стоїть. Міняємо наш спінінг. Так, це не спінінг. Ось що спінінг. Спінінг на перші вудочки. Мені чомусь здається, що треба на ці йти. На місточок. Бо тут якось... Хоча тут рослинність, вона повинна тут клювати. Хіба ні? Мені здається, вона тут хіба так повинна клювати, що й мало не покажеться. Господи, скільки тут у нас всього? Де ці басові джиги? Давайте ось такий спробуємо. Хоча вона якраз тут таки повинна клювати риба, а вона не клює. Бачите як? Цікаво. Ну, сьогодні у нас така поплавкова рибалка буде. Не хоче. Що робити? В такому випадку я не знаю. Я просто зматую вудочки і переходжу на іншу локацію. Бо, скоріш за все, та піднімай швидше. Скоріш за все, воно просто
Та, що потрібно, у нас тут чомусь не кліє. Ай, ще не ту карту натиснув, мапа. Давайте спробуємо піти сюди на місточок. На мостики. Кудись якесь таке місце знайти цікаве. Нам би глибину взагалі. Якась ямка. Давайте сюди спробуємо сходити. Поставимо кудись сюди. В цій локації взагалі день буває чи ні, мені цікаво. Давайте ще на годину перемотаємо. О, нарешті день. Це неможливо вже. Так, де там наші? Щось воно скаче, плещеться, це, мабуть. Давайте позабрасуємо наші вудочки. Якась... А, це хлопчина ловить. Я думав, що там скаче. Біля кущиків закинемо сюди. Потім сьомий спробуємо сюди закинути. Мотиль. Ось так. Якось. Не дуже щось вони хочуть клювати. Так, це хто? Третя. Дістаємо. Чорні крапі. Цікаво. Мотиль. Давайте якось пробувати різні насадки. Що тут взагалі в крамниці є? Наживки. Жаби, хробаки. Зрозуміло, тут лише жаби і хробаки, крамниця. Ще є кров. Але кров, мені здається, нам не потрібна. Так. Звичайний соняшний окунь, соняшний синьозябровий. Давайте спробуємо на зефірку. Ще на корм домашніх тварин. Іноді ловиться щось потрібне. Так, сюди забросуємо. Забросило наші поплавочки. О, друга пішла. Підсікаємо. Дістаємо. І це чорний соняшний окунь. Ми його вже ловили. Він нам не потрібен. Він клює на тісто. У нас ще є манка. Давайте на манку спробуємо. На манку може щось інше. Давайте закинемо манку трохи далі. Може клюне шайнер. Ліва вудочка взагалі не хоче клювати.
До речі, що тут по рибі, що тут ловиться? Дивіться. Алігаторовий панцерник, потім амія, білий бас, білий крапі, великоротий окунь, голубий сом, якого ми вже ловили, золотий шайнер, канальний сом, це маленькі сомики. У нас вони в Україні теж, до речі, ловляться, оці канальні сомики, вони великими не виростають. Потім малоротий буфало, оливковий сомик, оливкові сомики вже ростуть більшими, ніж канальні соми, плямистий окунь, прісноводний горбань, синьозябровий соняшний окунь, смугаста щука. Потім червоноухий соняшний окунь, чорний крапі і чорний соняшний окунь. Ми їх всіх майже спіймали, окрім нам треба червоноухий соняшний окунь, білий бас і синьозябровий соняшний окунь. Ну, в принципі, білий бас. Білий бас. Я вам зараз покажу, як його можна, в принципі, ще зловити, цього білого баса. В принципі, білий бас. Ще лови... так. Де наші гачки? Зараз ми будемо творити чудеса. На басів. Якраз тут я і хотів спробувати. Це в нас що? А, ось ця, по-моєму. Титановий повідець. Ми хотіли на басів. Кароліна, Техас. Каролінську оснастку. Наприклад. Наприклад. Каролінську оснастку причепити. Потім сюди ще треба грузики 14 грамів і офсетний гачечок. Давайте трієчку поставимо. І нам треба причепити пістер, не знаю, от віброхвост. Так, від 2 до 4 віброхвостик. Давайте спробуємо ось такий біленький віброхвост. Я не знаю. Ну, на цю... Це в нас каролінська. Ого, клюнуло. Дивіться на другу. На другий поплавочок. Зараз візьмемо. Зараз не пищі. Так, чому в мене не натянуті взагалі? Це в нас хто? Чорний крапі. Дістали. Третя пішла. Давайте цю забросимо. Розпищалися. Бачите, чим більше вудочок, тим веселіше. Хто це в нас? Чорний крапі. Я не хочу чорних крапів ловити. Треба, бачите, шукати місця. Так. Пробуємо на віброхвост щось спіймати. На там, на каролінська оснастка. На Кароліну. Кароліна Ріг. Так, у нас знову покльовка. На другу середню вудочку. На манку. Дивіться, це золотий шайнер. Чудово прям. Нарешті він спіймався. Білий бас. Цікаво, а на що клює білий бас? Я вже не пам'ятаю. Вони, в принципі, усі повинні клювати на черв'ячків. Земля... А, надлегка блешня. До речі, може бути вузька, віброхвост, твістер, кальмара. Земляний хробак і живець. Живець навіть. Ну, хай буде манка тут. Бачите, а у нас, до речі, є земляний. Надлегка блешня у нас, до речі, є. Тому зараз ми спробуємо ще, ми поки що віброхвост поводимо. Може, білий бас десь причепиться. Може, він десь учепиться до нас. Сюди забросимо.
На таких болотах ми з вами ще не ловили. Ще одразу на три поплавочні вудочки. Ну, поплавки теж прикольні. І підставка оця прикольна, дуже зручна. Позакидував вудки, і воно пищить, показує, ну, тобто ти можеш відволікатись. Не слідкувати так сильно за поплавочком. Так, друга пішла. Блін, взяв першу. Беремо другу. Хто в нас тут? Білий крапі. Так, червоноухий і синьозябровий. На що вони клюють взагалі? Червоноухий, синьозябровий, сонячні окуні. Як синьозябровий? Тісто, цвіркуни, гноєві хробаки, опарищі. Кров, опариші, цвіркуни. Слухайте, кров! Давайте візьмемо кров. Інвентар. І причепимо на шосту вудочку кров. Я не знаю, якщо він клює на кров, хай клює, якщо йому так подобається. Де? Де наші наживки? Це просто жах якийсь. Давайте на кров. Може він спіймається. А може і ні. New Fishing, Andrew UA. Бачите, знову українець. Тут українців досить багато грає в цю гру. Бо гра насправді дуже крута. Найкращий риболовний симулятор. Так, хто у нас клюнув? Це в нас третя вудочка. Беремо, підсікаємо. Білий крапі. Це, звісно, чудово. Треба, мабуть, поміняти. Давайте корм для домашніх тварин причепимо ще. Подивимось. І можна гачок, чи хай буде десятий. Я не знаю, яка тут глибина. Давайте трошечки побільше спробуємо поставити. Забрасуємо. Стоїть поплавок, значить глибина достатня. Дістаємо наш віброхвост. Я хотів, ну, щось у нас не дуже виходить на віброхвост. На королінську оснастку, хоча повинно щось клювати. Насправді. Давайте ведемо. Віброхвостик. А якщо на першій швидкості? Та й на першій він, в принципі, нормальний. Ну, мені здається, на другій краще. Зараз будемо чіпляти просто надлегку блешню. Чомусь не хоче. Можливо, не хоче, тому що. Можливо, не хоче, тому що не подобається колір. Де наші резинки? Ми візьмемо зараз жовтенький такий колір віброхвост. На віброхвост це така приманка, що на неї повинно клювати взагалі все. Закиду. Диви, хлопчина щук ловить. Значить, тут ловляться щуки. Погано ловляться мілкотня. Хоча, мені здається, що мілкотня ти отак от закинув під берег, вона повинна клювати, а тут чомусь не клює.
Нереалістично. Так, у нас на першу вудочку покльовка трапилась. Дістай. На кров, до речі. Може, ливо. О! Це той червоновухий соняшний окунь, котрого ми з вами так давно шукали. На кров, до речі, клюнув. Молодець. Тепер дивіться, у нас лишилося два види риби. Синя зябровий соняшний окунь і білий бас. Ми дивимось. Шукаємо синя зябрового. На що він клює? Синя зябровий. Тісто, цвіркуни, гноєві хробаки, опарищі. Що нам потрібно? Мабуть, нам потрібні цвіркуни. Цвіркунів тут в цьому магазині нема. Ще опарищі. Ми не пробували, до речі, опарищі. А опарищі у нас є. Чіпляємо опарищі і шукаємо цього синьозябрового соняшного окуня. Тидінць. Закидаємо. Мілку рибу теж цікаво ловити. Закинули. І чекаємо. А поки ми чекаємо, наші поплавочки, коли щось клюне, пробуємо вести вибро хвост. Але мені здається... Щось взагалі не хоче на віброхвост. Де там білий бас? Білий бас нам залишився, правильно? Піймайте рибу, білий бас, правильно. Дивимось, білий бас. Де він? Білий крапі. Так, прісноводний горбань. Де цей білий бас? Чорний. Білий... Ось, білий бас. Земляний хробак, живець, надлегка блишня, так, надлегка і вузька. Віброхвост також, твістер і кальмар. Надлегка. Давайте надлегку. Яка ще? Ай, вузька. Та без проблем, у нас і та, в принципі, є. Тому ми... де наші надлегкі блешні? Воблери, шмоблери, блешні. Блешні. У нас є надлегка одна, поки що одна, а нам треба повідець якийсь. Де наші повідці? Так, скільки тут? 24 кілограми. Повідець. Блін, та дістав, а? Де наша надлегка? Ми хочемо спіймати білого баса. А, блін, вона 4-грамова? Серйозно? Ну, на першу удочку тоді. 4-грамова. О, дивіться, у нас покльовка на першу удочку. Я не вспів білого баса спіймати. Опариш. Золотий шайнер. Золотистий шайнер. Чомусь не везе нам. Ну, треба продовжувати закидувати і шукати, де... Можливо, місце треба змінити. Хоча, не знаю я. Так. Надлегка блешня. Не відлікаємось. Не відволікаємось. Я вже заговорююсь тут з вами. Так, нам треба спіймати... Білого баса і синьозябрового соняшного окуня. Білий бас, як ми прочитали, клює на надлегку блешню 4 грами. Ну, не обов'язково 4 грами. Надлегка блешня і вузька блешня. У нас такі блешні є, тому ми зашвирюємо і ведемо. Пробуємо його спіймати на надлегку. Можливо, він причепиться. Можливо, він не причепиться. Щось причепилося, до речі, друзі. Я сподіваюся, це білий бас. В Америці дуже багато хижачків мирної риби, як у нас. Так, це не білий бас, це горбань.
Будемо знати, що горбань клює на надлегку блешню. Дістав цей білий бас. Закидуємо ще раз. Горбань клюнув. Ще й на кілограм. Бачили таке коли-небудь? Взагалі там квести відкрилися по івенту на День Незалежності. 6 травня, чи як воно там називається, День Незалежності, чи що там в Америці, і тут квести є. Я не знаю, треба нам їх проходити, не треба. Що нам за них взагалі дадуть? Якісь блешні цікаві, чи що? Ну, мені чомусь не дуже хочеться. Може, в наступному році вони відкриються. Давайте сюди закинемо. Під той берег. Закидуємо. Щось наші вудочки взагалі мовчать. Ви помітили? Можливо, треба міняти місце. Надлегку блешенько ведемо. Да, це явно не поплавочна рибалка тут. Так. Він ще клює на вузьку блешню. Пробуємо зараз вузьку. Ну, наприклад, ось таку стандартну рожеву безбороду. На безбороді, до речі, блешні і гачки. Опита, коли ти ловиш на ці снасті безбороді, опита дає більше, тому запам'ятовуйте, користуйтесь. В принципі, по ідеї, тут більше нема кому клювати на вузьку блешню. Тому білий бас може прийти. А може і не прийде, бо він, скоріш за все, в зарослях. Ми прийшли не в зарослі. Дивіться, взагалі мовчать всі. Всі наші уплавки. Все замовкло. Аж бісить. Давайте подивимось. Ай, ні, не так. Давайте. Давайте, може, змінимо локацію. Я пропоную змінити на ось цю. Тут теж цікаво. І тут можна побросати. І тут спробувати половити синьозябрового соняшного окуня. Ну, в принципі, ми все одно граємось. Давайте поставимо всі приманки на синьозябрового. Де в нас друга? На що він взагалі кліє, синьозябровий цей? Я весь час забуваюсь, треба весь час дивитись. Синьозябровий. Тісто, цвіркуни, гноєві хробаки, опарищі. Зрозуміло. Так, це у нас які хробаки? Земляні. А нам потрібні гноєві хробаки. Гноєві хробаки. Це гачок 14. Ну, 14, можливо. Ну, не знаю, хай буде. Це взагалі на малу рибу. Так, гноєві хробаки. Давайте забросимо, наприклад, сюди. Піу. Майже не видно той поплавець. Потім просто. Опарище є. На опарище він також клює. Можемо поближче оцей закинути. Ще
щось він не встає, мабуть, дуже мілко. Ну, давай трохи далі. Закинемо далі. Ставимо сюди нашу сьому вудочку. Так, він ще клює на тісто. Мухи у нас ще є. А, у нас є цвіркуни, дивіться. Давайте цвіркуни причепимо. Є в нас все ж таки цвіркуни. Звідки вони в мене взялися? Все я кудись взяв і не використав. Ну добре. Закидуємо цвіркунів. Хай стоїть. Блін, да що я? Я по привичці міняю другу на третю, третю на другу. Все, забросили. Беремо нашу вузьку безбороду блешню і пробуємо знайти білого баса. Покидати тут. Можливо, ще буде таке, знаєте що? О-о-о. У нас. Ого. То це такий жирненький. Трофейний білий крапі. Як цікаво. Крапі, звісно, це чудово, але це не те, що нам потрібно, друзі. Так, а тут у нас зачеп, ну як завжди. Сальвія. Сальвінія гігантська. Серйозно, що це таке? Викинути. Навіщо мені отримати? Якесь завдання виконали? Так, а чому? Давайте спробуємо ось таку вузьку блешню. Біленьку. І кудись закинемо сюди. Я не розумію, скільки цей білий бас від нас буде скриватися. Разом з цим синьозябровим сонячним окунем. Так, яка? Друга. На другу клюнуло, на цвіркунів. Чорний крапі на цвіркунів клюнув. А синьозябровий де? Давайте сюди поставимо трошки ближче до берегу. Почекаємо цього синьозябрового окуня. Так, третя пішла покльовка. Хто там? Знову крапі? Друзі, ну тут якесь крапове місце. Це, мабуть, нам прийдеться уходити з цієї локації. Та, ти диви, який кльов пішов, а? А цю ми прямо під берегом закинули. Червоноухий соняшний оконь. На цвіркунів. А синьозябровий де? У нас же вудочок стільки, хоч би не запутатись. Так, щось не хоче йти. Наш білий бас. Можливо, треба басовий джиг причепити. Так, це хто? Третя. А, взяв другу, не ту взяв. Беремо третю.
Знову крапі. Ну, це не те місце, котре нам потрібно, скоріш за все. Давайте спробуємо... відчепись. Давайте спробуємо кудись сюди закинути. Під ці зарості. Може, там буде кліво... Дивись, перша кліє. Тут в основному нас крапі якісь атакують одні. А, ні, золотий стих, шайнер також є. Та ви дістали. Забрасуємо сюди. Третя. Хто це? Червоновух. Да, йолки-палки. Так, ну давайте спробувати оце місце облавлювати. Ці зарості. Може тут десь клюне цей негідник. І поки там стоїть, ведемо нашу вузьку блишню. Бачите, поплавки нахилилися. Це значить, що приманка лежить на дні. Ось цей поплавець не нахилився, значить він не на дні. Він на дно приманка. Коли вона лягає на дно, поплавець нахиляється або зовсім лежить. І, друзі, не йде в нас чомусь на цю приманочку. Я не знаю, яку спробувати. Давайте щось треба думати. Міні. 9 грамів. Давайте спробуємо. Чому б ні? Міні 9 грамів. Це майже як нано... нано-джих. Закидуємо цей оконевий джиг 9 грамів. Можливо, щось... Опа! Покльовка. Дивіться. Це прям чудово. Нарешті ці оконеві джиги мої працюють. Це, скоріш за все, окунь. Так, це окунь. Плямистий. Так, друга. Другий поплавець у нас заклював. Так, ну це знову крапі. Я не можу. Давайте, міняємо місце. Не сюди. Міняємо місце, локацію. Тут ми були. Сюди піти? Давайте отак от проти часової стрілки. Підемо, будемо обловлювати. Чи ми тут були? Чекайте, ми тут були навіть, чи ні? Я вже заплутався. Ну тут теж, скоріш за все, це не те. Є якісь ями поруч. Є ось яма. І ось тут яма. А ну давайте... Да що ти мені тут... Так, дивіться, тут є ямки. Ось що яма. Ну там яма. Давайте спробуємо половити в цій ямці. Можливо. Я не знаю, але цей синьозябровий соняшний окунь, можливо, він там ховається. Хто його зна? Зараз будемо закидувати і дивитись. Я, звісно, не професіонал.
Так, а якщо глибину більшу поставити? Ну, там, до речі, непогана така глибина. Я вам скажу. Свіркуни. Ось так. Потім ми дістаємо наноджиг. Пробуємо пошукати білого баса. Оце така, я розумію, більше спінінгова локація. Хоча... Дійсно, може бути проблема в тому, що погода не та. Що тут в крамниці? Це все щука, мінь, всі оці діла. Ну, мені цікаво приманки подивитися, які тут продаються. Жабка така продається, блешня з орлем, волки, реджирки. Тритони, хробачки. Ринки. Купа різних жабок продається на щуку, напевно. Ну, скоріш за все, не напевно. Бачите, погода або зранку до обіду, або ввечері. Пік кльово. Ані ще є. Ну так, зранку і ввечері. Нема такого, щоб півдня ловилося добре. Блін, мені треба відійти. Зараз пару секунд. Ані, щось спіймалося, підождіть, зараз витягнемо і відійдемо. Я сподіваюся, вже синьозябровий соняшний окунь, бо він дістав. І друга кліє. Червоноухий соняшний. Так, треба закинути ж. Для початку. Одні червоновухі. Мабуть, в ямі живуть червоновухі все ж таки. Так. Блін, тут горбані водяться. Як вони дістали ці горбані, а? Давайте спробуємо тут десь біля берегу. Може синьозябровий десь спіймається. Так, я поки що відійду, поставлю на паузу, друзі. Це не займе багато часу, ви не помітите взагалі нічого. Друзі, продовжуємо грати. Я не знаю, що робити. Не знаю взагалі, що робити з цим негідником. Давайте спробуємо моделя посадити. Бо якось в ямі не варі... Чому, блін, у мене тут фрикціон не затягнутий?
В ямі, мені здається, якось не варіант ловити. Гачок, крючок, так. Гачки. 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 Давайте 8-й і поставимо. Я не знаю, господи, де наші наживки. Цвіркуни, це хробаки. Давайте мотиль спробуємо. Глибина, яка тут стоїть, поменше спробуємо. Поближче біля берегу половити його. Що це таке? Ще борода якась. Викинути. Не потрібно нам це. Так, отут в нас якісь ганяються. Давайте спробуємо тут біля кущів закинути цих цвіркунів. Можливо. Ні. Підіймаємо. Треба глибину трохи менше поставити. Можливо, я так думаю, що може він буде охотитись біля кущів, цей червоновухий гидотник. Бо там щось воно пригає, бачите? Можливо, він буде там полювати і клюне. І клюне на нашу рибку. Так, третя. Що у нас третя тут? Опарищі. Ну, давайте теж сюди під кущики закинемо. Ось сюди. На дні лежить. Ну, хай лежить на дні. Так. І пробуємо білого баса шукати. Я не знаю. Я просто не знаю, ну, де нам його шукати. Ну, я бачу, якась маленька рибка тут скаче. Можливо, просто треба перемотати час. Що ми тут знову витягнули? Нічого. Так. Жерки нам не потрібні. Це не потрібне. Вузькі блешні. Надлегка. Обертові. А давайте... Давайте, знаєте що... Причепимо ось таку вузьку блешню, яка світиться. В принципі, зараз же ж пасмурно. Хто тут? Білі крапі. Цікаво. Так, ми тут... Получається, ловимо на ближній дистанції, десь там під кущами ловимо. Не знаю, можемо потім туди під деревами половити, хоча ми там, в принципі, вже ловили. Без поняття, де нам шукати цю рибу. Так, закинемо нашу вузьку блешню, 14 грамів, гачок 2-0. Червон... Хтось клюнув. Обережний. А, це горбань. Блін, ну... Чортів горбань. Чого він робить під берегом? Скажіть мені, будь ласка. Це прісноводний горбань.
Мені просто здається, вузька ближня 14 грамів, це надвелика для нього. Для білого баса. Хоча бас це хто такий? Смугаста щука. Дуже цікаво. Смугаста щука. Чого вона тут робить? Мені не подобається дуже погода. Зараз зробимо ще одну проводочку. У нас, як завжди, тільки ми починаємо шукати якусь рибу, все. Ми не можемо пройти квест. А я хочу пройти квести. Опа. Щось біля... Так, і друга кліє. Хто це в нас? Знову крапі чортів. Як ти дістав крапі, а? Так, щось на цвіркуни клюнуло. Я сподіваюся, це не крапі. Це горбань? Серйозно, ви знущаєтесь чи що? А де та риба, яка мені потрібна? Я не знаю. Де його шукати? Давай сюди закинемо. Цвіркунів. Так, тут тепер покльовка пішла на мотиля. Червоно вухи, соняшний окунь. А нам синьозябрового потрібно спіймати. Це просто жесть. І білий бас. Де того білого баса шукати? Так. Так, перша клює і друга клює. Та ви серйозно, ви дістали? Хто тут? Стайнер. Та й іду я. Не всі одразу покльовки пішли. О, дивіться, синьозябровий соняшний окунь нарешті клюнув. Залишилось знайти білого баса. Можеш стояти просто тут на одному місці, в принципі. Дістаємо білий крапі. Білий крапі. Нам залишився тепер лише білий бас. Білий бас. Земляний хробак і живець. Живець. Мені всі вудочки на земляного хробака. Так на земляного хробака взагалі-то клюють усі. Ну давайте тоді земляного хробака. Бо живця в нас нема. Як ми вияснили. Ну, в принципі, одного ми спіймали. А звідки я його? Десь звідси і клюнув під кущами, в принципі. Я був правий, так? Це ми сьому закинули. Дістаємо шосту. Земляний хробак. Три. Потім дістаємо другу.
Теж спробуємо під кущики сюди. Так, а чого наш... Вивільнено від зачепу нас там трапився, дивіться. Що це? Гарматне ядро? Навіщо мені гарматне ядро? Та ви здуріли. Дайте мені рибу спіймати. Хто тут у нас клюнув? Я сподіваюся, це білий бас, котрий нам потрібен по квесту. Є, друзі, це білий бас. Ми виконали квест нарешті. Трофейним, причому, білий бас. Ми знайшли, мені здається, цікаве місце, де клює все, що нам потрібно. Ось такий у нас був білий бас. Така в нас була серія на озері Кванчкін. Нам з винагороду дали крупного живця, прям прекрасна винагорода. Ще нам дали гарматне ядро. Знайди статую Вашингтона. Окей, деталі мені не потрібні. Закриваємо. Щось гупають, дауни стріляють, щоб вони повиздихли. Друзі, я бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає в просуванні відео. Також ви можете підписатись на моїх друзів WarKids канал в інстаграмі і придбати у них шеврон. Тим самим ви підтримаєте їхній підрозділ і покращите свою карму. Що я вам ще скажу? До наступних серій продовжимо виконувати різноманітні квести. У нас тут Кванчкін номер 2. Дивіться, у нас тут буде вже цікавіше. Нам дадуть жабку ось таку за квест. Нам треба буде спіймати малоротого буфало, канальний сом, голубий сом, оливковий сом, алігатровий панцерник. І це прекрасно насправді. Тому бувайте до наступних серій.